Рівненщина на порозі епідемії кору. Кількість хворих за останній місяць зросла вдвічі. Загалом із початку року в області вже захворіло майже 1500 людей, переважно діти. Чому хвороба поширюється дуже швидко, з'ясувала Сніжана Сидорук. Спочатку думала, що це грип. Ну, думаю, там мало ли вдома можна пересидіти. Потім бачу, що горло болить сильніше і сильніше. Вже потім температура. Перші симптоми кору, пояснюють медики, легко сплутати з ГРВІ. Ті, кого вже обсипало, лежать в інфекційному відділенні. Лише у Рівному таких щомісяця десятки. За останній період часу значно збільшилося поступлення хворих. Ну, на даний момент нас перебуває на стаціонарному лікуванні 13 пацієнтів. Лише у жовтні занедужили майже 300 жителів Рівненської області. Це вдвічі більше, ніж у вересні. У нас вже практична епідемія. Якщо за 10 місяців взяти, то у нас 1470 випадків. Діти і дорослі хворіють дедалі частіше, бо відмовляються від щеплень, переконують медики. А це руйнує колективний імунітет. Уже тиждень півторарічна Мілана марить. У неї висока температура, кашель, на тілі характерний висип. Кір діагностували медики. Дитину мати щепила за пару днів до хвороби. Але вона вже на той момент була заражена. Бо в нас менший син заболів, і ми тоді вже зробили вакцинацію. У Квасилівській школі-ліцеї за 2 місяці на кір захворіло більше 70 школярів. Батьки б'ють на сполох, школу варто закрити. Але керівництво навчального закладу запевняє, ситуацію контролюють, тому карантин оголошувати наразі не будуть. Видано наказ по школі про введення епідемічних заходів на період захворюваності на кір. Відповідно до цього щоденно здійснюється контроль за захворюваністю учнів. Масові заходи обмежені. Проводяться прибирання щоденне школи, класних кімнат, застосування дезінфікуючих засобів. Спалах небезпечної хвороби серед дітей можна зупинити вакцинацією, кажуть епідеміологи. Ліків нині вистачає, але люди не поспішають захищатися. Натомість частіше підробляють довідки, особливо дітям. Показують, що дитина щеплена, а потім вилазить. Був і не тільки кір, був і поліоміеліт, були і інші випадки. А потім хай правоохоронні органи вибираються, де та мама взяла довідку. Довести ефективність записів про щеплення нереально, стверджують епідеміологи. Батьки зізнаються у підробці, лише коли життя дитини під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.